Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся «Момент істини». І сьогодні ми матимемо розмову з кандидатом на пост президента України Олександром Шевченком. Пане Олександре, я рада вас вітати в нас у студії. Вітаю. Здравствуйте. Приємно, що пані Тетяна запросила мене до вашої хмельницької студії. Я дуже задоволений і радий, що люди з Хмельницька і області будуть трошки більше розуміти Шевченка. Будуть трошки більше розуміти. І я думаю, що багато людей дуже ставлять вам одне і те саме запитання. Чому ви, будучи успішним підприємцем, так, вже маючи якийсь певний політичний досвід, тому що є чинним депутатом Верховної Ради України, чому прийняли для себе рішення балотуватися на пост президента України? Тому що ті попередні президенти ні до чого хорошого країну не довели, і нинішні також, в їх числі, ті політики, які 27 років при владі були, також десь себе зганьбили. На Прикарпатті у мене найвищий рейтинг, тому десь свою роботу я показав, і тому я думаю, що претендую стати рано чи пізно, скажімо, серед тих людей, в тому, як кажуть, ряду людей, які змінять країну. Це буде командна робота. А от на вашу думку, які рішення так повинен першочергово вирішити новообраний президент, так, за котрого люди віддадуть найбільше голосів 31 березня? Таке, знаєте, складне запитання. На той момент ми не знаємо, яка буде ситуація. Чи загострення конфлікту, яка на той момент буде саме ключова проблема, але тим не менше, якщо брати за основу те, що зараз є, і дай Бог, щоб нічого не ускладнило нам життя, то, безумовно, це налаштування моментальне правоохоронної системи, та яка би забезпечила права і свободи громадян. Нічого важливішого нема. Сьогодні не закони погані, вони просто не виконуються. Угу. Безумовно, зробив би все, щоб завершити війну. Ну, люди вже змучились від того всього. Так, ми всі загинемо за свою країну, так, ми будемо воювати. Але слухайте, а який сенс в цьому, щоб мільйони знову загинули? Тому ми повинні, в першу чергу, отримати довіру світової спільноти. Що ми її ту довіру отримаємо? Лінія розмежування, коаліція країн з сильною зброєю, з потужною зброєю. Можливо, образно кажучи, треба тимчасово взяти в оренду їхні оті всі армійські можливості. Там воює не людина, якщо ви не зауважили, чи зауважили, можливо, в НАТО, в Америці, в Ізраїлі. Там воюють машини зараз. А у нас ми звикли, така, знаєте, пострадянська совкова свідомість, що обов'язково там всі мають загинути, а тоді який сенс в Україні наші? Всі наші громадяни половину виїхали, половину мають загинути, чи що? Де сенс? Де логіка цього всього процесу? То, що Московія ніколи нам не будуть братами, ну то факт. То що, як вони можуть бути нашими братами при сьогоднішньому керівництві? Брати – це ті, які нас розуміють, поважають і люблять. От я би про балтійців, литовців. Сьогодні День Литви, я би якраз сказав, що в Буковелі вони там 1000 чоловік на горі Довгій чудово відмічали. Угу. А вони нам далеко не брати. Коли у них свідомості, ми, як чоловіка населення, вони нас називають, ми для них просто якесь м'ясо. Вони не переживають, що вони готові всі нас повбивати. Вони не переживають, вони це 300 років робили і знищували нас. І не тільки вони, якщо об'єктивно бути. Тому поки ми не збудуємо свої свідомості, що поки ми не допоможемо самі собі, ніхто нам не допоможе. Але вимагати виконання якихось зобов'язань світових, тому що світ все-таки хоче жити згідно правил, ми повинні і зобов'язані. Як сьогоднішнє керівництво, коли воно хандлює з Московією і роблять всі свої афери, можуть щось сказати жорстко, припустимо, Європі, чи Лондону, чи Сполученим Штатам Америки? Як вони можуть сказати, ви повинні виконати той меморандум, ви повинні нам забезпечити безпеку, дайте нам своє військо і дайте можливість відновити економіку, збудувати свою армію. Сильну таку, як кажуть, номер один в світі. Дайте нам таку можливість. Вони подивляться на нас, кажуть, слухайте, та ви дурите свій народ, ви хандлюєте з Путіним, ви нас дурите, з Медведчуком схеми крутите. От тому тотальна недовіра, і люди нас рахують фактично, ті, які там за кордоном, що ну, просто за розмінну монету. Наші ті панамські, знаєте, офшори. Ну як сьогоднішній президент і сьогоднішня влада може сказати, припустимо, світовій спільноті, ми щось вимагаємо. А вони ті скажуть, ми конфіскуємо ваші вкрадені гроші. І все, на цьому завершується, як кажуть, розмова. Ну якщо, припустимо, з нашим президентом мало хто навіть вітається, серйозних діячів світових. А все, що досягнув президент Порошенко, це привітався чи там на одній зустрічі щось там сфотографувався з Меланією Трамп.
Це що, це велике досягнення? Що? А наступний раз вона навіть до нього не підійшла, навіть не повернулася. Пам'ятаєте, як було таке спільне фото, по-моєму, в Парижі, чи де вона там була? Нас рахують за людей, які обманюють. Нас рахують за тих, як, знаєте, сидять попрошайки під церквою і видають себе хворих. Це не ті люди, яким потрібна дійсно допомога, їм треба допомогти. А вони просто обманюють. Вони потім в кінці дня встають і йдуть на своїх ногах, як ні в чому не бувало. І вони не хворі абсолютно. Вони просто такі, знаєте, попрошайки, які обманюють всіх. От так сьогодні до нас відноситься світова спільнота, щоб ви знали. Може, я відкрив вам очі, можливо, ви думаєте, що це не так. Але ми не попрошайки. І ми не такі, весь український народ. Нас просто таким насильно зробили. Оці політики, які 27 років при владі, які з тим совковим мишленням прийшли, і з злочинними, отими такими навіть не злочинними, а, скоріше всього, з маніакальним, можливо, молінням у тому золотому тельцю. Якщо взяти Святе Письмо, що вони просто, крім грошей і крім своєї власної вигоди, нічого не бачать в політиці. А політика – це забезпечення передумов іншим, а не собі. Оце треба зрозуміти. Тобто новообраний президент повинен в першу чергу піклуватися про інших людей, а не про себе. Всі політики повинні піклуватись про законність і створення прав і свобод громадян. А в Україні всі політики такі? Всі політики поки що не такі. Чи більшість не таких. А чому? Тому що ніхто не відповів за свої злодіяння. Той, хто крав раніше, брав хабарі, вони тільки відкупились і знову в політиці. Пане Олександре, от ви зараз говорите так про хабарників, про тих, хто відкупляються і відкуплялися раніше. Власне, в Україні було створено цілий ряд після Революції Гідності антикорупційних органів. Це і НАБУ, і САП. На вашу думку, наскільки успішно і чи взагалі були якісь успішні прецеденти роботи так цих силових відомств? Може, ви побачили, ну поки що щось так. Я, ну, не було. Ну я не знаю, ну я не бачу, може ви бачите. Підкажіть мені, як депутат Верховної Ради. Ну де хоч один той, хто сів за своє зловживання. Ну, ми ж всі бачили ті всі по телевізії, як показували, як ті рахували хабарі, вимагали хабарі. Ну це секрет? Ні, це абсолютно не секрет. Тоді, якщо нічого не відбулось, то значить нічого і нема. А чого тоді бракує, аби ці силові органи працювали, власне, так, як потрібно? Дати їм свободу, прийняття рішень. А не тиснути на них вічно. Має бути судова система окремо, правоохоронна окремо, президентська вертикаль окремо, парламент окремо, кабінет міністрів окремо. Ці гілки влади і журналістика номер один, влада номер один, тому що від вас залежить справедливість інформації. Це все мають бути окремі, як кажуть, такі образно кажучі організації політичні, які не повинні одна до одної втручатись, вони повинні одна одного зрівноважувати і контролювати, але ні в якому разі не впливати. Банкова сьогодні захопила владу. Якщо б сьогодні не Міністерство внутрішніх справ Аваков, який зробив противагу, то сьогодні б повністю була узурпація влади і вже не було б такого поняття, як бізнеса в цілому. То було б все належало, як Путіну, одній особі, це президенту Порошенку. Ну, слава Богу, ж так не відбулося. І дуже добрий сигнал дав Аваков на передачі права на владу, я тоді був присутній. От, і коли він сказав, що ну, будь-які зловживання будуть присічені. Будь-який підкуп виборців буде присічений. І дійсно показували, пам'ятаю, телеканалі, як така прекрасна, гарна дівчина, як розповідала про те, як треба підкупати, що треба говорити в будь-яких випадках. Ну, згадайте декілька тижнів назад мої ролики, коли я всіх попереджував про підкуп зі сторони Порошенка. Всі говорили, о, які докази. Чи зараз вже доказів недостатньо? Мені здається, що вже більше, ніж достатньо. Що готувались максимальні фальсифікації, готувались максимальні підкупи. Просто, щоб людині затмарити свідомість. Тому я казав в своєму ролику, люди, ті гроші, які вам дають, не сприймайте, як це гроші чиїсь, які вам дають як допомогу. Сприймайте, що це гроші вкрадені, і без жодних сумлінностей голосуйте за найкраще. От ви на початку нашої розмови, ви сказали про те, що у разі, якщо ви обіймати все ж таки посаду президента України, а ви працюватимете з командою. Які люди у вашій команді? Що це за люди? Чесні, справедливі, ті, які не брали і не братимуть хабарі, ті, які пройдуть детектор брехні. Захочете ви, скажете, Олександр, я готовий працювати, я чесний журналіст, я показала себе, у мене немає ніяких претензій, я хочу дійсно міняти. Не сидіти на печі їсти калачі, а я готова сама встати і працювати. От такі люди повинні наповнювати політику. Абсолютно нові. Тобто абсолютно без політичного досвіду?
не треба ніякого досвіду. Бо що попередній політичний досвід, він був, базувався, як обікрасти український народ. Це я не говорю про кожну людину, яка була десь в тих кабінетах влади. Я говорю про чиновників високопоставлених, як кажуть, високоповажних, які були з великими погонами, а тільки займалися стратегією пограбування нашого українського народу. Прості люди, які працювали в тих кабінетах, у них, має, можливо, є великий досвід. І до мене одна людина підходила, мужчина років під 40, він каже, я працював дуже довго там в адміністрації якісь. Можна з вашій команді працювати? Я йому кажу, пройдете детектор брехні? Він каже, так. Кажу, ну все, будь ласка. Ну він же не злочинець, він же нічого не зробив. Ну що ж, всі люди, всім зразу клеїти ярлики, що всі однакові? Ну я б ніколи не клеїв. Я ж не можу, коли я почитаю, наприклад, якісь там журналістські розслідування жовтої преси, там, де на мене вішують ярлики, там, де, я кажу, місця нема, не залишили мені чистого місця. Наклею, то я ж не можу думати, що всі журналісти однаково працюють так нахабно. Я ж не можу так про вас погано думати. Я навпаки, коли перший раз бачу вас і будь-яку людину, думаю про неї, знаєте, як кажуть, скажімо, є така заповідь, я не звинувачую без вини, не свідчу неправдиво. Я не можу зразу про вас погано думати. Ну, які... Який в цьому сенс? І так само, як говорити, що всі політики однакові злочинці. Ну, теж ж не зовсім правильно. Чи зовсім неправильно? Ну, це зовсім неправильно, але тим не менше, от у Україні дуже часто так побутує така думка. Вона є дуже поширена. Ну, людям нав'язали, тому що за 27 років одні змінюють, других, як весілля в Малинівці. Шапку поміняли, як кажуть, той мундир перекрутили, та й все, і вже нові погони. Пане Олександре, якщо ми говоримо зараз так, знову ж таки, у разі тому, якщо ви посядете посаду президента України, так у вас немає управлінського досвіду загальнонаціонального масштабу. Чому це? Я 4,5 роки в Верховній Раді. Я бачу всі ці інструменти. А що тут складного? Що тут складного в управлінні державою? Ну що складного? Тобто ви вважаєте нічого складного? А що, якщо є, от, припустимо, машина, то я не можу навчитись на ній їхати? А ви спробуєте збудувати щось таке, як Буковель? Взяти десь гроші, потім віддавати ті гроші, забезпечили цілому регіону заможність ну, і достаток. От, власне, далі запитання було, от, на вашу думку, чи допоможе вам от цей успішний досвід підприємницької діяльності? Тут немає нічого такого, що в державі нема. Будівництво доріг освоїли, мережі, комунікація, все за свій досвід. Це все мій особистий досвід. Я знаю, як будувати, як залучати інвестиції. Тут же, якщо ви були в Буковелі і бачили, вірніше, коли були в Буковелі і бачили, ну ви ж бачили ці всі, кажуть, інвестиції, ці крани, які будують, скажімо, ту країну Буковель. Вона це маленька Швейцарія. Я хочу, щоб Україна стала такою сильною, щоб колись, знаєте, сказали про Швейцарію, що це малесенька Україна. Розумієте, що вона стільки буде сильною. Але чого у нас, якщо взяти в світовому масштабі, що таке не можна зробити у нас, що, наприклад, зроблено в Америці, в Канаді, в Арабських Еміратах, в Сінгапурі, в Дубаях? Що в Україні не можна зробити? Отакий вид підприємницької діяльності. Що? Ідеальні землі, ідеальна геостратегічна, геополітична ситуація, висока така, знаєте, старовинна культура, є ж про що сказати. Набута досвідом і вишиванкою, нашими символами. Ну, є про що сказати, я кажу, в тисячоліттях, правильно, про нас? Так. Потім, подивитись, розвиток туризму, сільського господарства, там, пропустимо, надри. Ну, надра, у нас все є. Візьміть Ізраїль, візьміть Дубай. Окей, в Дубаї інший Емірат, Абу-Дабі, мав нафту, десь вони там допомагали одне одному. Але в Дубаях так, такої нафти нема. А в Ізраїлі взагалі нічого нема, крім святої землі, саме головне. Отже, не треба думати, щоб в тебе було все, і ти нічого не робив, і воно собі як манна небес насипалось. А треба просто працювати для того, щоб Бог допоміг. Боріться поборити, Бог допоможе. Так же ж? Безумовно, так. Але, власне, від чого залежить, на вашу думку, розвиток малого та середнього бізнесу в Україні? Або все ж таки... Від забезпечення прав і законних інтересів бізнесу. Сьогодні права і законні інтереси забезпечені, на вашу думку? Я не знаю, я не підприємець, я журналіст. Ну, ви ж чуєте багато про ущемлення підприємців, ви ж чуєте багато, як правоохоронні органи вимагають у кожного підприємця зразу, як кажуть, він ще не зробив нічого, вимагають хабарі. Я не знаю, я вже змучився, можу іще в вашому ефірі сказати, що я вимагаю порушення кримінальної справи проти прокурора Івано-Франківської області, який вимагав через третіх осіб, які будуть разом зі мною свідчити, 20 тисяч доларів в місяць, щоб нічого, ніяких проблем не було ні у Буковелі, ні у дорожньої фірми Буковельської ПБС. Це як депутат, я звертаюсь до людей в ефірі, це і публічний ефір, і публічне моє звернення як депутата Верховної Ради. Прошу порушити кримінальне провадження, мене залучити свідком.
Ваш ефір буде чи не 20-й, в якому я це заявляю? Згідно мого статусу, таке моє звернення, воно повинно, ну, скажімо, порушити кримінальну справу. А правоохоронці реагують на це, якщо ні, це 20-й? Ніяк не реагують. Чому? А тому що я рахую, що вони прекрасно розуміють, що свідчення будуть, їм прийдеться сісти в буцегарню. Тому що ви опонентом діючої влади? Ні, тому що просто в законності в нас в Україні нема. Не закони погані, вони не виконуються ніким. От я сказав ще раз у вашому ефірі, я побачу, що щось буде. Ну от почитайте, згідно статусу народного депутата, що повинна робити влада в цьому випадку. Ну, побачите, напевно, що... не напевно, І ви побачите, що це не відбудеться. Я вже про таке говорю 6 місяців. Майже у кожному ефірі, коли мені нагадують про такі речі. Угу. Тобто як може розвиватися маленький і середній бізнес? Як? Інструментів нема, кредитів не можеш взяти. Агроборони, наприклад, в агропромисловому секторі мають сотні і мільйони гектарів, так чи інакше. Малий і середній бізнес не має ні можливості, ні інструментів, ні реальних дотацій. Деякі агроборони, як Косюк, наприклад, він має, при тому, що прибуток отримав мільярдами, і ще мільярдами дотацій. Це з наших з вами грошей, з платників податків. Просто з бюджету віддають йому ті дотації. А чому не можна ті мільярди віддати маленькому? Бо з маленького ж нічого не отримаєш. Ті свої 50% хабаря відката. Як ти мільйон удаш маленьких, то що до кожного прийдеш і скажеш, давай 50% назад? Це ж нереально, правильно? І тому нашій владі то невигідно. А будь-яка сильна країна складається з сильних і заможних громадян. З сильного, малого і середнього бізнесу. Це основа будь-якої економіки. Я не знаю, це вже, мені здається, що тільки лінивий цього, не чув і не знає. А політика – це і концентрована економіка. Коли економіка слаба, то і політика квола. А політики для того і знаходяться, щоб забезпечити сильну економіку. Оце, знаєте, оце отако все. Наскільки вам зараз складно вести вашу передвиборчу кампанію? От чи є тиск на вас, як на кандидата на пост президента України? Ну, через бізнес, так, оці напади, всякі порушення кримінальних справ. Нещодавно було, знову ж таки, арешт земель Буковеля прокуратурою. Я думаю, що це просто такі, знаєте, демонстрація сили. Ну, це демонстрація слабкості. Не бояться, підставляють цих, як кажуть, двійників, клоунів, як кажуть, клоунів давоських. Ну що тут скажеш? Боїться влада, і правильно боїться. Бо зі мною домовитися неможливо. Витримати до кінця? Звичайно. Як ваша родина відреагувала на те, що ви вирішили, замахнулися на таку, на найвищу політичну посаду в країні? Підтримали. Підтримали. Тому що вони знають мою стійкість і мої принципи. Доки не доб'юсь свого, а моє – це змінити країну на краще, не в своїх інтересах. У мене все є. Давно вже все є. Я ні в чому не нуждаюсь. Нуждаються люди, які навкруги. Ну як от моя мама 40 років пропрацювала вчителем, 1500 гривень пенсії. Я повинен на це так дивитись просто? То в чому патріотизм тоді? В набиванні карманів собі? В цьому патріотизм? Для мене це не патріотизм. Я вірю в Бога. Тому все, що зроблю для інших, це буде мені зараховано. Все, що я отримав, просто треба Святе Письмо хоч трохи розуміти і читати. А у нас християнська держава. Чітко написано, що все, що ти маєш, ти отримав від Бога. Це ніякої твоєї заслуги немає. Тобі відкрили двері, ти просто зайшов туди. А якщо ти навіть не зайшов туди, такий лінивий, то гріш тобі ціна. Тому відкрили двері, збудований Буковель. Цілий регіон класно живе. Соціальні проекти, поступ в політику. Це ж, я думаю, що якраз те, що Бог хоче від мене, щоб дати можливість іншим жити. Ну колись прийде час і скажуть, так, Шевченко говорив правду. Так, ті люди, з якими він разом змінював Україну, зробили колосальні зміни в країні. Мені не потрібно подяк. Не чекай подяку від людей. Чекай подяку від Бога. Але працюй для людей. 25 травня 2014 року я вперше став депутатом Верховної Ради. Вперше в житті. Відразу після революції. Так, одночасно, в той самий день з президентом Порошенко. Єдиний депутат став Шевченко, і єдиний президент став Порошенко. І я сів на його місце в Верховній Раді. І от, власне, якими законопроектами, котрі були розроблені, зареєстровані вами, там ви пишаєтеся? Ну, я думаю, що він прийнятий до розгляду, але ще поки що не розглянутий. Це закон про заборону ідеології руського міра. Я думаю, що це дуже сильний закон. Це не проти російського народу, це не проти російської мови, російських громадян, росіян, ну, я не знаю. Це проти ідеології зверхності, шовінізму. От сьогодні, ну, хіба секрет, що Путін і його компашка говорять, що українці – це чоловіка населення.
і вбиває то росіянам, що ми, типу, нижча раса. Розумієте? Ну, власне, це не секрет, вони про це говорять, чи не з усіх своїх центральних каналів. Це якраз та теорія, ідеологія «руського міра», що вони виправдовують свої, припустимо, ті агресивні дії щодо і Криму, і взагалі це 300 років вже відбувається, може навіть і більше. От, відповідно, вони виправдовують свої агресивні дії якоюсь зверхністю, що вони там вища раса, знаєте, так, як колись робив злочинець Гітлер своїм фашизмом. Якраз оце така фашистська ідеологія. Я рахую, що це дуже правильно заборонити і дати як конфіскацію майна з п'ятилітнім ув'язненням тим, хто пропагандує русський мір і зверхність, скажімо, одного народу над іншим. Так само було і в Грузії, не ж пам'ятаєте, як воно все було. Оце якраз зверхність, і я рахую, що це дуже важливий закон. Потім щодо спадщини був дуже цікавий закон, коли десь ті території, на яких, ну, скажімо, окуповані, ті люди, які переїхали на нашу територію України, там були, ну, дуже проблемні питання щодо отримання спадщини, розумієте, одними і другими особами. Ну, тобто, був дуже складний такий законопроект, але завдячуючи моєму товаришу Ігорю Фрісу, ми між першим і другим читанням дали абсолютно слушні такі зауваження, їх було моментально прийнято і дійсно визнано тими ініціаторами закону, хоча я не був його, ну, скажімо, ініціатором того закону, але я дуже пишаюсь, що ті люди, тим людям, які десь переїхали з окупованих територій, ну, дії спадщиною набагато спростились. Це, напевно, такий дуже важливий закон. Знаєте, колись, пам'ятаю, ще в першому скликанні, я був 5 місяців всього-навсього, я написав якраз законопроект, але він кудись дівся в Верховній Раді, в тому всьому 14 року кіпіші, бо якраз про розірвання дипломатичних відносин. Це був перший мій закон. З Росією. З Росією, так. До сих пір дипломатичні відносини, скажімо, не розірвані. А ми говоримо, що у нас війна. Люди добрі, це якраз те, що говорить про фейковість цих всіх процесів. Ну, було масу різних аграрних законів підписано, і були ми в комплексі з різними депутатами підписували. Знаєте, я ніколи не вішав собі ярликів і хотів просто консолідації. Припустимо, закон, який було зареєстровано, але ясно, що влада його не хоче прийняти, 8208 щодо євроблях. От зараз вже нічого не вирішив цей закон, який зараз діє. Він дає можливість із Рашки далі поставляти ті машини. З країни-агресора далі поставляти автотранспорт, які ті всі, це взуття тисячами, десятками тисяч тонн, які нафтопродукти. І мій закон дуже простий. 8208. Це в березні 2018 року його зареєстровано було. Є євробляхи, 500 євро для будь-якої машини отримаєш українські реєстрації. Ну, простий закон, правда? Для будь-якого автомобіля. Не треба думати, скільки митнику дати, скільки тому для сертифікації, для того всього. А тут все в електронному виді мало бути. Ти заплатив гроші автоматично. Ну, і, власне, все, напевно, досить швидко. Ну, так в тому-то і діло, що це все повністю убезпечувало людину від контакту з чиновником. Ну, повністю убезпечувало. В підсумку, ті люди, які керували автоєвросилою чи євроавтосилою, вони просто злились з владою і просто злили ті всі інтереси. І проголосували за той закон, який влада їм фактично і дозволила, ну, проштовхнути. Ну, я не знаю, різні маса законів було, мало їх було прийнято, зареєстровано, тому що, знаєте, як кажуть, зареєструвати можна піаром займати 150 в місяць, бути на першому місці по реєстрації. Але при нинішній владі дуже багато тих законів, які дійсно є правильними, справедливими і сильними, вони ніколи в житті не будуть прийняті, тому що та влада грає двійну гру. Я рахую, що при владі зараз зрадники, колаборанти і злочинці. Ну, в більшості своїй. Зрозуміло. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову і, власне, за те, що поділилися таким от своїм баченням на розвиток України. Ну, можливо, воно не стандартне, можливо, стандартне, можливо, воно якесь має родзинку. Дякую вам. Приємно було з вами поспілкуватись. Навзай. До нових зустрічей. До нових зустрічей. Шановні глядачі, я нагадаю, ви дивилися програму «Момент істини». Гостем нашої студії був кандидат на пост президента України Олександр Шевченко. На цьому все. Побачимося.